За цей добрий дарований Богом час, який ми маємо сьогодні, давайте разом скажемо слава Господу. Я думаю, що ми дуже маємо такий благословенний, благоприємний час, коли ми можемо збиратися в домі Господньому, де перебуває сам Господь, для того, щоб навчатися або слухати те, що Господь хоче сказати для кожного з нас. Слава Господу! Ви знаєте, сьогодні кожен з нас, я думаю, він, коли йшов в Дім Божий, то він пам'ятав або знав, що він іде для того, щоб перестати перед Божим лицем. Тому що ми читаємо в Слові Божому, де Ісус сказав, «Де вас двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там і я серед вас, слава Господу». І я думаю, що кожен із нас ішов для того, щоб почути, що Бог хоче сказати для кожного особисто. Ви знаєте, коли Петро прийшов в Дім Корнілія, то там Корнілій говорить, що каже, ти добре зробив, що прийшов. Тепер ми всі стоїмо перед Богом, щоб вислухати все, що Бог хоче сказати для нас. Я думаю, що дійсно ми прийшли не для того, щоб почути, що буде говоритися для нашого рядом сидящого, чи для нашого брата, чи то сестри, але ми прийшли для того, щоб почути, що Бог хоче сказати для мене особисто. В Слові Божому ми читаємо, де написано, каже, коли йдеш в Дім Божий, то дивися за ногою твоєю. І я думаю, що, можливо, зараз нам саме час подумати, з якою цілею ми прийшли в Дім Божий. Чи ми прийшли для того, щоб навчитися від Нього? Чи ми прийшли в ту школу Господню для того, щоб підкріпити свого духовного чоловіка? Чи, можливо, нас переслідують які інші цілі? Можливо, ми прийшли для того, щоб побачитися? Можливо, ми прийшли, щоб... можливо, щось не з'явилося нове, і ми прийшли його показати іншим. І я говорив, що зараз, можливо, є час для того, щоб подумати, чого ми прийшли в Дім Божий. Я хотів би перед нашою молитвою коротенько поділитися Словом Божим і прочитати одне місце про двох чоловіків, які прийшли в храм для молитви. Я думаю, це знакоме нам місце, яке є записано Євангелієм від Луки, 18 розділ, 10 вірш і нижче. Два чоловіка вошли в храм помолиться. Один фарисей, а другой митар. Фарисей став, молился сам себе так. «Боже, благодарю Тебя, что я не таков, как прочие люди, грабители, обидчики, прелюбодеи или как этот митар». Пощусь два раза в неделю, даю десятую часть из всего, что приобретаю. Мытар же, стоя вдали, не смел даже поднять глаз на небо, но, ударяя себя в грудь, говорил, «Боже, будь милостив ко мне грешнику! Сказывай вам, что сей пошел оправданный в дом свой более, нежели тот, ибо всякий возвышающий сам себя унижен будет». А уніжаючи себе, возвиситься до цього місця. Ось ми бачимо ось цих двох людей, які написано прийшли в храм для молитви. І один і другий, вони прийшли для того, щоб помолитися або висказати щось перед Божим лицем. І написано, один з їх, який був фарисай, він почав молитися до Бога і говорити, що каже, я дякую Боже, що я не такий, як інші люди. І він перераховує там обідчики, грабітелі, прелюбодії. Або каже, ось якось цей митар. Пощусь два рази в неділю, даю десяту часть із цього, що приобретаю. А написано другий чоловік, який також був в Домі Божому. Написано, що він навіть не міг очі свої або зір свій підняти до неба. Він бачив, що він є дійсно людина грішна. І написано, що він бив себе в груди. І говорив, що каже, Боже, будь милостивий до мене, грішника. І написано, що ось цей грішник, ось ця грішна людина, вона пішла в дім свій більш оправдана, як ось той, що можливо, як послухати, нічого ж поганого не робив, правда? Все робив по закону, робив для того, щоб догодити Богові. Але написано, що ось той митник, який визнавав себе грішною людиною, написано, що він дім свій пішов більш оправданий, як той чоловік. І сьогодні хотів би для кожного з нас, щоб ми перевірили себе,
Можливо, дійсно, ми в своєму житті стараємося ходити перед Богом свято. Можливо, ми стараємося ходити і слухати, навчатися від Слова Божого. Але в нашому серці часом западає таке, що ми можемо бачити, що хтось є грішніший за мене. Ось якщо той таке може робити, я ж такого не роблю, значить я є кращий. А це є дуже велика помилка. Написано, що Бог дивиться на того, хто смирається перед Його лицем. Бог дивиться на того, хто приходить в дім Його для того, щоб Бога поставити вище себе. І ми в Слові Божому читаємо, що та людина, яка за іншого ставить вищим за себе, та людина, вона є благословена. І та людина виконує волю Божу. Тому нехай би благословив дійсно в нас, в нашому житті, щоб ми пам'ятали, коли ми йдемо в дім Божий, ми повинні пам'ятати, що ми йдемо для того, щоб предстати перед Богом Всевишнім. Тільки коли ми смиримося в своєму житті, коли ми будемо говорити, що ми є грішні люди, а так записано в Слові Божому, що всі зрішили і полишені слави Божу. Коли ми сознаємо свою гріховну натуру, і ми смиримося перед Богом, Бог буде давати відповідь на наші молитви. Бог буде чути наші молитви. Бог буде чути, коли ми будемо приходити в Дім Божий, можливо, для того, щоб отримати тут зцілення, для того, щоб мати якесь назидання через Слово Боже, Бог буде благословляти. І не тільки тут, а в повсякденному нашому житті. Коли ми своє життя будемо смиряти перед Божим лицем, коли ми будемо говорити, що, Боже, Ти є вище нас, Ти роби так, як Тобі до вподоби, так, як Ти цього хочеш, і будемо приймати це від Бога, ми будемо мати благословіння в своєму житті. Тому нехай би благословив би нас Господь, що ми сьогодні могли б пороздумувати ще над тим, з яким серцем або з якими думками я прийшов в Дім Божий. Якщо, можливо, щось закралося, те, що не угодно волі Божій, ми можемо покаятися, ми можемо попросити в Бога прощення, і ми можемо зробити так, що ми підемо з цього місця благословені в доми свої. І Бог нас благословить, Бог благословить наші сім'ї і наші дома, Бог благословить наше життя, і ми в своєму житті будемо бачити благословіння Господні. Нехай благословить нас цьому Господь. І давайте перед початком нашого служіння ми схилимося перед Божим лицем і подякуємо Богу за те, що ми маємо такий добрий, прекрасний час для того, щоб прийти в Дім Божий, для того, щоб навчатися від Його святого Слова. Йому хай буде слава. Амінь.